This meeting is being recorded. Добрий всім вечір. Я вас вітаю на нашому улюбленому заході. Сподіваюсь, книжкова розкрутка. Для тих, хто сьогодні вперше або буде дивитись цей захід, нагадаю, що це зустрічі, на яких ми збираємося, обговорюємо книжки, рекомендуємо книжки, які допомагають нам почуватись краще, які нам подобаються, і ми б хотіли порекомендувати їх іншим. Вмикайте, будь ласка, свої мікрофони, почувайтесь вільно, ставити свої запитання, робити якісь свої коментарі або пишіть їх до чату, та також діліться своїми рекомендаціями, коли вам захочеться. Ось. Спершу хочу таке малесеньке вступне слово сказати, що я на цьому тижні переконалася, що хороша книжка вас завжди знайде. Думала, що підготувати, ну, у мене було декілька книг, які я взяла в нашій бібліотеці ще місяць назад перед відпусткою, які я хотіла прочитати, і якщо вони мені сподобаються, порекомендувати на нашій книжковій розкрутці. І одна із них, це була книжка, яку я дуже давно хотіла... Ви будете ховатись? Так, повітряна тривога. Я продовжу. Кому потрібно, також може проходьте в коридор або в укриття, не ігноруйте, будь ласка, повітряну тривогу. Так от, перша книжка, яку я сьогодні порекомендую, це якраз була та, яку я колись дуже давно хотіла прочитати, але неочікувано знайшла її в нашій бібліотеці. А друга книжка знайшла мене сама на нашій полиці буккросінгу. Тому я сподіваюся, що ваші хороші книжки вас теж сьогодні знайшли, і ви нам про них сьогодні розповісте. Пані Ірино, починайте. Я почну, і тому, Міра, у нас вже не вперше складається так, що я підхоплюю твою думку. Мене знайшла книжка в продовженні теми тої, що ми обговорювали минулого разу. Тобто у нас тоді якось так склалося, що ми говорили про жіночі романи, так? І тут серед нових надходжень на своєму улюбленому сайті я знайшла новинку через 5 років російською мовою, але переклад буде не скоро, тому що книжка 22-го року. І просто із-за того, що мені сподобалася анотація, я вирішила її прочитати. Книжка неоднозначна, я не знаю, чув чи не чув. У автора це друга книжка всього лише Ребекка Сьорл. І там розповідь саме про те, як ми не можемо планувати своє життя. Тобто іде мова про те, що молода дівчина, яка знайшла собі нову роботу, зараз завтра йде на співбесіду, і її молодий чоловік, який от їй повинен зробити предложення, що вони повинні з ним поженитися, і все чудово, але їй наснився сон, що через 5 років вона замужем зовсім за іншим чоловіком, і життя зовсім їй склалося не так, як вона собі гадала. Я прочитала книжку з анотації, але навіть не оцей сюжет, про який я зараз розповіла отак от штрихами, а про її розум, про те, що її дружба пересилює її кохання, і про те, як вберегти своє кохання від того, щоб воно розрушилось. Тобто, от настільки жіночий сучасний роман, і те, що він американський, додає особливого нюансу. Тобто, це роман про жінку роботоголіка. І ще з тих часів, коли ми читали, що «Диявол носить Прада», от ця установка, що робота понад усе. І тут вони тому і не одружилися, чоловік з цією жінкою, тому що їм із-за роботи не було коли. Ну, а потім в неї трапилося кохання, а потім там разом з коханням поряд йшла смерть. Тобто книжка мене дуже торкнула. Хоча я збиралася і я казала, що я збираюся почитати якийсь науково-фантастичні такі творця наукова фантастика роман. Але після цієї казочки жіночі захотілося якогось легкого фентезі, і я згадала, що я ще ніколи не читала «Ерегон». Він у нас стоїть на полиці, я про нього не дуже знала. Я знала, що це був свого часу дуже популярний роман, цікава книжка, у нас її часто запитували, уже зараз про неї забули. І тут теж якось воно на мене несподівано саме випало. Тобто правильно, Міро, я підтримую оцю думку, що хороша книжка нас завжди знайде. І ця книжка також мені відкрилася серед обговорень. Хтось, ну, на Флібусті там обговорюють книжки, і серед обговорень я собі часто виціплю те, що я хотіла почитати. Думаю, ну-ка, я пропустила свого часу цю книжечку. Прочитала її, ну, звичайно, це дитяча казка. Але мені було дуже цікаво дізнатися, що цей Крістофер Паоліні написав її в 15 років.
Тобто він став самим наймолодшим, найбільш людина, яка найбільше зробила на своїй першій книжці. Що ця книжка була написана їм в 15 років у 2002 році. У 2003 році вона була надрукована і продана перший тираж, було 250 тисяч екземплярів, а потім вона розлетілася 95 тижнів і була у шорт-листі. Потім я другу, третю, четверту частину цієї тетралогії я, мабуть, не буду читати. І, мабуть, ніхто із наших сьогодні присутніх гостей не захоче читати цю дитячу казку, але вона написана так душевно, вона така добра, там такі загальнолюдські цінності. Вона така, ну, така душевна-душевна. Її дійсно треба було читати в молодості. А, ну, у нас і молодості такого, звичайно, не було. Ну і третя книжка, те, що я збиралася почитати, і я виконала свою мрію, свої плани завдяки, звичайно, Саші Боженка. Саша Боженка – це наш мозок, який ми ніяк не можемо підключити до свого спілкування, тому що розумниця. Вона завжди рекомендує дуже хороші книжки, і вона так багато їх читає, і читає тверду наукову фантастику. Досі для мене це як взірець, що вона прочитала всю трилогію «Люцю Сіні», всю цей її загадковий світ. Я просто не змогла далі 10% просунутися і прочитати цю книжку. Ну і вона порекомендувала мені прочитати «Марсіанина». Дуже здивувалася, що я не читала книжку, не дивилася фільм. Так воно пройшло поза мною. І коли я почала читати книжки, я думала, що я її кину. Але мені дуже сподобався цей герой Марко Отні. Ну і в принципі на ньому і тримається. Коли Саша прийшла, я їй сказала, що книжку я читала заради головного героя, вона каже, ну так. Технічні подробиці, так, це можна опустити. І що цікаво, цей автор Енді Уір, він з 15 років працює програмістом. Тобто, на відміну від Кристофера Паоліні, який написав свою дитячу казку 15 років, цей автор почав 15 років працювати інженером-програмістом. Тому, звичайно, що він міг написати? Звичайно, куча цих технічних подробиць, які гуманітаріям читати, ну, не читати. Їх просто можна пропускати. Але знову ж таки, сила духу, любов до життя, те, що людина залишилася на Марсі самісінька, без їжі, без води, без надії, що її звідси коли-небудь заберуть, якщо заберуть, то тільки через 4 роки, ну це захоплює. Ну і коли я у відгуках читала, що там писали примітивний американський гумор, ну я б не сказала, що він примітивний, він дуже м'який. І ці розмисли головного героя про те, що ну от я тут саме головний на Марсі, я перша людина і перший володар Марсу, воно так м'яко і так, ну якось дуже душевно. Я дуже люблю душевні книжки, навіть в цій технічній книжці я виціпила для себе зерно того, що це книжка, звичайно, про сильного героя. І тому те, що мені Саша, з чого почалась наша рекомендація, вона прийшла і каже, от у цього автора Енді Уїра, вийшла третя книга, називається «Артеміда». І каже, як це, вони читали першу. Тому зараз я читаю другу книжку, вона називається «Проєкт Ави Марія». Вона вже не така насичена технічними термінами, і вона мені читається навіть легше, ніж перша. От її я рекомендую почитати всім. «Марсіанина», можливо, хтось захоче передивитися, хтось дивився, хтось захоче перечитати навряд. Подивитися, кажуть, що фільм дуже цікавий і ну, зрілищний. А от проєкт «Ави Марія» і «Артеміда» я хочу почитати. Ну, те, що я почала, мені дуже подобається. І я рекомендую, і я напишу це зараз у своїй листі рекомендацій. Тому в мене план на майбутнє дочитати ці дві книжки цього автора. Мені подобається, як він пише, мені подобаються його герої. Вони живі, вони в таких надзвичайних ситуаціях показують свою силу духу. І ще мені Саша запропонувала, знову ж таки, Міра у нас, ми під'єднуємося одна до одної, вона мені сказала, обов'язково читати Нечу Левицького. От я йду у відпустку, в четвер я до вас не приєднаюся, але книжку я буду читати. Вона сказала, просто от насилово рекомендую, от такі в мене плани на відпустку. Тому, ну, не знаю, як мої рекомендації підійдуть комусь іншому, а я собі запланувала саме от так. І хочу послухати, хто ще що порекомендує, що мені на відпустку взяти. Чудові рекомендації, ой, чудові плани, як на мене. Я пам'ятаю, в Україні вперше видавався цей «Арагон», чи в Росії, я, ну, це був якийсь... 2002 рік. Так, 2002. Я просто пам'ятаю, в мене в друзів були оці томи,
І вони просто були супер гарні. Я пам'ятаю, Супер гарні, так. на червоний, такі там з якимись камінцями. Дуже красива книжка, така товста. І от Гаррі Поттер, Арагорн і Да. ще третє. Це були така на той момент така хіти. Ну, воно Володар Перснів, мабуть. Мабуть. І по Арагорну вже ще вийшла комп'ютерна гра. От що, а комп'ютерну гру я грала. Дуже весело насправді. Ось, дякую за рекомендації. Дякую за увагу, слухаю далі. Хто хоче бути наступним? Пані Євгенія, мені здається, це ви. А де я? Значить, я спочатку теж думала, що я буду. Спочатку я теж думала, що я буду розумна. Але потім я зрозуміла, що я не можу бути дуже розумною, тому що мені, як завжди, хочеться рекомендувати те, що я намагалась дати людям читати. Люди не хочуть цього читати. Але про людське око рекомендувати знов-таки я буду Таню Малярчук, бо мені знов-таки здавалося, що треба читати українську літературу. Вона ж є, вона ж цікава. От я пам'ятаю, що я, коли вперше познайомилася з тією Танією Малярчук, була у дикому захваті від неї. Потім якось я трошки про неї забула, і от кілька років тому та ж моя подруга Ольга Нагорнюк дала мені почитати книжку «Забуття» Тані Малярчук про В'ячеслава Ліпінського. Вона, ця книжка отримала теж всякі нагороди, там BBC, вона була у якихось там довгих списках, коротких списках. В Вікіпедії взагалі написано, що Таня Малярчук – майстер історичної прози, хоч це єдина, мабуть, її така історична книжка. При тому ця книжка теж отримала якусь антипремію, як не дивно. І найбільше мене здивувало те, з якою насолодою я читала цю книжку. Тобто я ні за що не стала б читати книжку про Ліпінського, який мене, чесно кажучи, не дуже цікавив, хоча він одна з таких фігур, на якій трималася українська ідея, і багато він співпрацював там із Скоропадським, поки з ним не розійшовся. Взагалі він дуже багато зробив для України, для того, щоб признали українську мову, українську державу, українську ідею. Хоча він був таким монархістом і вважав, що треба, да, щоб був гетьман в Україні. При цьому він був за походженням польським шляхтичем, який зрікся своєї польськості і шляхтиці і був за хлопську Україну. При тому книжка написана, от якщо Ірина казала про те, що книжка тримається на героях, то в цій книжці обидва головні герої і дівчина, яка досліджує біографію Ліпинського, і сам Ліпинський мене якось мало зачіпали, а от саме стиль, в якому пише Таня Малярчук, мені дуже подобався. Подобається і зараз, хоча я спробувала почитати її першу книжку «Еншпіль Адольфо» або «Троянди для Лізи», це якийсь жах. Це, ну, я не подолала, це навіть, ну, не потік свідомості, а щось, якісь заплутані ребуси, на фоні яких хмарний атлас, просто, ну, лінійне повіствування, дуже чітке і зрозуміле. Значить, сюжет. Дівчина, в неї починається трохи психічного розладу, в неї агорафобія, вона боїться вийти з дому, на фоні чого вона розлучається з чоловіком, і випадково їй потрапляє в очі стаття в старій газеті про Ліпінського, і оце для неї як спасіння. Тобто вона починає досліджувати його біографію, і для того, щоб дослідити повністю там його біографію, вона змушена вийти з дому.
Тобто завдяки цьому вона там якось себе виліковує, і при цьому їй дуже цікаво саме досліджувати біографію, як от людина жила, що вона думала. І все це написано дуже розмірено, спокійно, хоча відбуваються там всякі буремні події, революції, там ще чогось, дуже в цікавому стилі. Я взагалі дуже люблю, як пише Таня Малярчук. От там перша її книжка, яка я прочитала, «Згори вниз», книга жахів. Ну, вона там трохи містично-фантастична, але в цій же книжці були оповідання. Просто оповіданнічка невеличкі, при тому ще досить нормальні, потім в неї був якийсь звірослів, ще щось, де вже теж пішла якась там містика більш така конкретна. А в цих перших оповіданнях просто замальовки з життя в селі. І от коли я читала ці замальовки, я згадувала, як я в дитинстві, при тому в такому глибокому дитинстві, тому що коли подорослішала, я перестала їздити до бабусі, була бабусі в селі, і от я просто починала згадувати якихось сусідів, якісь розмови цих старих, на мій погляд, тоді баб. І воно якось збуджувало оці спомини, і малювались такі дуже об'ємні картини. І от тепер я хочу перейти до книжок, які я раджу почитати, щоб відволіктися від тяжкого моменту, тому що при всій моїй любові до Тані Малярчук, я розумію, що це не відпочинок. Хоча, ну, хороша книжка, якщо вона хороша написана, добре написана, то звичайно, вихід в іншу реальність, наш любимий ескапізм і так далі. І повертаючись до того, що б я радила почитати саме нам, щоб відволіктися, але я не знаю, чи варто це писати знов-таки на загал, це знову Іоанна Хмілєвська. Все-таки кращого майстра іронічного детективу не знайти. Хто б там що потім не писав, це було вже не так цікаво і не так гарно. І при тому, що я дуже люблю все червоне, що сказав Небіщик, я хочу запропонувати, порекомендувати тим, хто цього не читав, книжку, дві книжки. Це, значить, перша книжка от у російському виданні, яке в мене, це називалось «Просілочні дороги». Я полізла сьогодні, подивилась, як воно виглядало у неї. У неї це були якісь там необхідні дороги, об'їзні дороги, там є ще якісь дороги, там обходні дороги, наприклад. І «Колодці предків» – це друга книга, продовження. Ну, Хмілєвська завжди пише з однією героїнею. Головна героїня – це Іоанна, вона. І всі події завжди відбуваються або з нею в головній ролі, або десь вона там збоку присутня, але вона завжди присутня. І пише вона завжди про свою сім'ю. І от дві книжки про те, як вона зі своїми родичами, матір'ю, її двома сестрами, які дійсно реальні персонажі, які виховували Іоанну, Тереза і Люція, і з батьком, вони мандрували Польщею саме цими об'їзними, просьолочними, не знаю, як це, сільськими дорогами, і, звичайно, потрапляли у всякі цікаві ситуації. Звичайно, там був якийсь детективний елемент, коли вони розкрили якийсь злочин, знайшли якісь клади, скарби заховані. Але ну, справа ж не в тому, що вони знайшли, справа в тому, як все це відбувається. Наскільки в неї гарні діалоги і наскільки вони життєві. Тобто оцей загальний дурдом, який вона пише, він насправді не перебільшений, а переменшений. Тобто коли зустрічаються там якісь родичі і починають, або знайомі починають говорити, я завжди згадую, як пише Хмілєвська. І це знову таки
до того, що от коли я читала Малярчук, я згадувала там село, і в мене розкривалися такі картини. От саме коли я читала ці дві книжки, я теж згадувала своїх польських родичів з їх розповідями. Тому у Хмельницькій там багато всяких моментів, які були там відомі, ну не моменти, якісь ситуації. От, наприклад, така історія, яку всі бабусі розповідали як про себе. Коли там якась наливка з вишень чи розбилася, чи розлилася, і кури, гуси, хто там у кого жив, наїлися цих п'яних вишень і полягли. І люди вирішили, що вони подохли, і їх общипали. І потім довго гуляли ці голі кури-гуси, вже общипані, коли вони протрезвили. Абсолютно у всіх, ну, от, хто розповідає, і ця історія розповідає про себе, ця ж історія була і у Хмельницькій. Ну, це один з таких моментів, і дуже цікаво читати, особливо от зараз, мабуть, людям, які і поїздили, і вивчали польську, про польські містечка, про те, як вони там плутають назви, там, Щецини і ще щось. Тобто дуже географічно цікаво, і я ж кажу, і відчуваєш таку спорідненість з цими людьми, просто от їхні якісь дурнуваті вчинки, вони такі рідні і такі приємні, і все це так добре написано, що відчуваєш насолоду. Я просто заглянула недавно в цю книжку, думаю, ні, все-таки треба, щоб я про неї розказала, бо дуже оці дві книжки «Просьолочні дороги» і «Колодці Петру», вибачте, не вилітає переклад, дуже цікаві. Ну, а от я ж кажу, що для душі так відпочити раджу Хмельницьку, а знов таки, якщо щось трошки серйозніше, Таня Малярчук «Забуття» це таки дуже гарно написана книжка, і дуже зараз вона теж так звучить. Хоча зараз все звучить, да? Ну, це все, що я можу розповісти зараз. Дякую, пані Євгенія. І я класично запитую майже усіх, які у вас плани на майбутнє почитання? Що ви плануєте читати далі? А я напишу листа, що почитати, і нехай Ірина мені порадить. Я б порадила проєкт «Ави Марії». Користуйтесь нашою послугою, щоб почитати якраз із наших колегів, пані Ірина та пані Євгенія, на основі ваших відповідей з Google форми підберуть вам три книжки з фонду бібліотеки, які ви можете взяти, почитати і насолодитися. А потім прийти до нас на книжкову розкрутку і розповісти про свої враження. Ну і не тільки з фонду бібліотеки. Бо ми враховуємо, що не всі люди можуть прийти, тому радимо різні. Так навіть ще й краще. Дуже вам дякую. Якщо можна, я не можу не додати, тому що пані, по-перше, дякую за Хмельницьку. Мабуть, сьогодні вона найбільш терапевтична. У Хмельницькій є декілька напрямків, декілька героїв, не тільки вона сама, але і герої, декілька книжок про двох подружок, Терезка і Шпулька, дівчата, які теж подорожують і так далі, різні в них такі бувають пригоди. І є дитячі книжки, де героями є діти Павлік і Яночка, які також з ними відбуваються різні події. А одна з перших, не одна з перших, а перша книжка в цьому, серед її книжок, найстарша, найперша, це «Підозрюються всі». Мабуть, її теж треба, якщо класична, то додати можна до тих, про які говорила пані Євгенія. І шедевром вважається, окрім «Що сказав набіжчик» і «Все червоне», шедевром її літератури є «Лесь».
Це це класичний іронічний детектив, звичайно, але там справа в тому, що да, вона описувала своїх друзів, своїх знайомих, своїх колег, тому що вона була архітектором, працювала в майстерні і так далі. Хмелевську рекомендую теж дуже-дуже і дуже. Там багато чого відбувається і... Інколи, коли буває дуже погано або складно, або щось таке, зараз вже не так, тому що я її побачила десь років, мабуть, 25 тому перший раз прочитала, ти розумієш, що нічого нема такого, про що не можна, з чим не можна справитись. Є тільки одне, тільки смерть. А все інше – це життя, і життя часто залежить від нас самих, як воно буде виглядати, як його ми будемо проживати. Тому Хмілєвська – це must have для жінок, по-перше, а по-друге, в наші важкі часи. Тому, да, є ще її біографії. Вона випустила 7 книжок біографій. Ну, це теж іронічна автобіографія. Але я читала в одному томі вже польською мовою. І неможливо, не те, що не посміхатися, просто в голос реготати. Від обставин, від ситуації, від опису. А тим, хто вчить польську, це теж чудова практика. Тому це емоційно, але тим не менш обома руками за те, щоб читати Хмелевську. Так. Дякую. Давайте я вже закінчу з своїм виступом, щоб не заважати. З того, що є в мене, то теж це жіноча література. Я її знайшла вже останнім часом багато читаю саме англійської літератури. Тому в одному з інтерв'ю Розамунд Пілчер, про яку я згадувала минулого разу, вона згадувала іншу письменницю, Пенелопа Лайвлі, англійська письменниця, яка 3 рази номінувалася на Букерівську премію і 1 раз отримала Букерівську премію. Пенелопа Лайвлі, вона ще жива, вона досить такого зрілого віку, вона поважного віку письменниця. Мені здається, ще жива, так. У неї, я читала в російському перекладі, тому що в українському я, на жаль, не маю можливості. Я прочитала 3 книги і зараз 4-ту. Букерівську премію вона отримала за роман «Місячний тигр». Дуже неоднозначна і така харизматична головна героїня, від імені якої йде мова і взагалі її життя описується. І там кінцівку вже не могла прочитати, тому що багато подій стосується саме Другої світової війни, тих подій, які відбувалися в Африці, на півночі Африки, в Єгипті. І вона описує життя, там декілька сторінок щоденника військового, танкиста, і він описує, як відбуваються ці події, як вони воюють, як вони живуть на цій війні. Ну, чесно скажу, я не могла читати, тому що просто не змогла. Я постійно плачу, тому дочитати саме цей період, цей кусок я не змогла, цей шматок тексту. Але сама книга дуже цікава. Вона така непроста, але тим не менш це з цієї літератури, яку треба читати. Мені здається, це на мій погляд. Ну і інші «Жаркий сезон», він називається перша книга, яку я пройшла потім оцей «Місячний тигр». Інша книга, вона називається російською «Так це все починалось», але українською «Як це все починалося», мабуть, так буде. Там теж дуже цікава така історія, коли жінка поважного віку йде по вулиці Лондона, і на неї нападає грабіжник, забирає сумку, вона ламає собі стегно. І за цією історією розвиваються події в житті інших людей.
тобто 7 або 8 людей, які були пов'язані з цим, тому що вона мати однієї жінки, коли потрапила в лікарню, потрібно було за нею дивитися, і постраждала її робота, і так далі, і так далі. Ну, теж дуже гарно це все описується. Два моменти мені запам'яталися, вона вся книжка запам'яталася, звичайно, я, мабуть, її буду перечитувати. По-перше, тому що там є прізвища інших авторів, англійських письменників, які я хочу передивитись, яких я не знала. Взагалі, чим далі живеш, тим більше розумієш, нічого не знаєш. Але там є два таких пункти, які мені сподобалися. Ця головна героїня, одна з головних, ця жінка Шарлотта, вона викладач англійської літератури. Все життя їй зараз вже 77 років. Але все життя вона викладала в школі англійську літературу. Дуже талановита письменниця, вчитель дуже талановитий, але вона завжди ніколи не хотіла займатися наукою, а просто викладала. І настільки вона добре викладала, що вона долучала людей до літератури, до читання. І робила це настільки вдало, що багато з її учнів, так я розумію, були людьми, які мали відношення до літератури, або просто любили читання. Оце любов до читання, вона передається такими словами, що не можна просто... Я була в захопленні. І тому мені дуже подобалася ця героїня. І вже будучи на пенсії, вона повинна була щось зробити, і тому вона викладала в школі для дорослих людей. Школа для дорослих людей, де вона 2 рази на тиждень викладала читання. Тобто вона вчила людей читати книжки. В основному це були іммігранти, люди, які іммігранти, тобто ті, хто приїхав до Великої Британії. Велика Британія, ви знаєте, що вона наповнена дуже великою кількістю іммігрантів різних, з різних куточків світу. І вона навчала людей читати, тому що знати мову – це одно. Одне, а читати літературу, англійську літературу, це абсолютно інше. Це, по-перше, те, що нові слова, нові якісь такі вирази, ідіоматичні вирази, якась нова структура творів, мислення абсолютно інше. Дуже цікаві речі такі, там вона згадує, що людина, коли починає читати, для неї вона перестає бути німою. Тому що вона ходить по вулицях, вона читає рекламу, їй стає доступна реклама, вона починає її розуміти. Вона починає розуміти якісь написи, якісь такі речі, які для людини, яка живе в цій країні, народила в цій країні, абсолютно логічні, нормальні і такі, що ну, природні. А людина, яка приїхала, для неї абсолютно інакше все це виглядає. І ось вона навчає людину, чоловіка такого поважного вже віку, за 50, який приїхав десь зі Східної Європи, але з ім'ям Антон. Він приїхав і він починає читати, як вона його вчить читати. Це дуже класно, мені сподобалось це. Ну і тому оце саме цю письменницю я читала. Я почала читати, вже так наостанок, я почала читати «Сестер Речинських» Ірини Вільде. Я тільки на початку, я десь, мабуть, сторінок 100 прочитала, тому що там 808 сторінок. Ну, це в електронному вигляді, але там, якщо електронна книжка, то зрозуміло, що там ця сторіночка, мені потрібні великі літери, звичайно, тому десь так одна сторіночка 3-4 рази повторюється. Тобто це великий твір, абсолютно унікальна, красива, неповторна українська мова. Я просто насолоджуюсь цією мовою, але книга велика, книга написана про багато, як вам сказати, поки інколи доберешся до долі цих сестер, то багато інших якихось речей зустрічається. Ну це, знаєте, коли книги писались... Я не знаю, може, я вже не пробувала там перечитувати Бальзака і так далі багато років, але коли не було нічого, окрім книги, були такі довгі вечори зимові, там чай тільки, там настільна лампа і книга. До чого це я?
важкувато, тому що багато матеріалу, багато тексту, інколи продертися важкувато. І ріже, все ж таки ріже те, що там гарні комуністи. Це на зараз важко читати. Але тим не менш, цікавий історичний матеріал. Я розумію, що читати я її буду, обов'язково я її дочитаю, можливо, не одним, так би мовити, одним заходом, а досить довго. І доля людей, поведінка людей в складних обставинах там дуже добре показана, так що ти не можеш відірватися. Тому дякую пані Олі Нагорнюк за цю книгу, за те, що згадала про неї. І це класика. Ну, вона була написана в 37-му році, і це була територія тоді ще Австро-Угорської імперії, ті часи, коли вона там зростала і там жила. А вже опублікована була в 60-х роках, і це була революція, ця книга, тому що там були речі, там і Голодомор згадувався, і такі речі, які не були в ході і не були озвучені в 60-ті роки. Тому ми про неї знали, але так, щоб читати її повністю, то, звичайно, вона пройшла повз мене тоді, коли я навчалася в Інституті культури. Ще раз дякую. Все у мене. Все, дякую. Дякую, пані Марина. Я, знаєте, завжди дуже насолоджуюсь тим, коли ось ми починаємо говорити про одного якогось автора чи якийсь роман, і тут починають інші підхоплювати, рекомендувати щось ще з того, чи ще щось. І це так насправді класно, що ми якось всі трошки на одній хвилі. Дуже вам дякую за рекомендації. Я насправді теж так от одним оком на сестер Рачинських дивлюся, але все-таки поки оцей об'єм книжки, він мене поки що відлякує. Тому я почекаю, коли ви дочитаєте, дасте свій відгук. Пані Ольга, раз вас згадували, може ви нам щось порекомендуєте? Так, добрий вечір всім. Я, по-перше, хочу сказати Ірині. Іра, візьми обов'язково відпустку. «Хмари» Нечоя Левицького. Це такий Київ, ну, не середини, пізніше трішки, 19 століття. Дві родини священників, ця зросійщення, ця меншовартість саме тоді з'явилася. Це потрясаючий роман Нечоя Левицького. І обов'язково улюблену книжку моїх бабусь «Старосвітські батюшки та матушки». Це така... Добре, дякую. Іскрометний український гумор, там дійсно смішно. Якщо ми вже звикли, знаємо, що дешева сім'я – це зовсім не смішно, хоча колись в школі ніби сміялися над бабами Палашками, над Кайдашихою, а насправді це найтрагічніша і, напевно, повість в українській літературі. Дивіться, що б я хотіла вам... Я, на жаль, казала ще Жені, напевно, не буду сьогодні нічого говорити, тому що не прочитала жодної книжки. Я там дещо дочитала, але це не варте уваги. Але я б хотіла сказати вам про те, що прочитала, ну, перед самою війною. І навіть відклала ці книжки, думала, от ви приїдете влітку, будете читати тут у мене на морі. Є така французька письменниця, яка вважається, що пише любовні романи, звати її Анієс Мартен Люган. Мартен Люган через дефіс. Я прочитала її роман, виданий в ЕСЛ, в блискучому перекладі Ірини Славінської. Ну, коли Славінська перекладає, то там вже не сумніваєшся. Книжка називається «Вибачте, на мене чекають». Така синя обкладинка, стоїть така струнка дівчина в синій сукні, молода перекладачка, білінг, в неї батько француз чи мама англійка, чи навпаки. Ну, дівчина однаково прекрасно знає дві мови, починає працювати в великому агентстві перекладачем, хоча до цього вела такий розпусний таке життя, але вона така була, як і вся молодь. Вони там випивали, гуляли, ходили по кафе, в театри, але тут їй пропонують роботу, і вона розуміє, що можна побудувати кар'єру. І поступово вона настільки занурюється в цю роботу, що вона забуває про друзів, про сестру, про племінників, яких вона насправді любить, про свого хлопця, який колись у неї був. Тому що вона вважає, що кожна потрачена хвилина на цих людей лишає її кар'єри. Вона, в неї розписаний день до секундочки. Вранці в неї басейн, потім у неї сніданок, про який вона забуває, як і всі французи, добре б нам так забувати про сніданки, а ще краще про вечері.
вона йде в басейн, потім вона йде до своїх клієнтів, там в них оці великі, великі фірми, які наймають перекладачів для ведення будь-яких справ. Згодом вона зустрічає свого хлопця, якого колись відшила, тому що в неї багато роботи. В них потихеньку закручуються знову романи, вона навіть відчуває себе якоюсь іншою, навіть колеги звертають увагу на те, що вона не така зла, вона дійсно настільки занурилася в роботу, що нічого крім роботи не бачила. Ця книжка дуже нова, по-моєму, це 19-й чи 20-й рік, тобто абсолютно сучасна французьке життя. Мені здавалося, там вони так якось живуть більш безпечно, хоча ми розуміємо, що вони теж всі в пошуках роботи, а в неї якраз робота є, і робота дуже хороша, і тут навіть не стільки в неї гроші, скільки в неї оця кар'єра, будувати кар'єру, чогось досягти, бо такою є шеф. Згодом вона розуміє, що в шефа є своє життя, вона думала, що він так само відданий роботі, як і вона, що в шефа теж є жінка, яка йому подобається. І вона знайомиться з дружиною одного з своїх клієнтів, яка працює модельєром, і вона потихеньку починає наставляти Ягель, по-моєму, її звати, ту Ягель, на повернутися до того життя, яке вона вела. Потім чудове посилання є на історію цієї жінки-модельєрки, і це є ще один роман цієї письменниці. І що тут, дівчата, я бачу? Я собі відкрию, думаю, дай відкрию, що вона ще написала. Виявляється, це саме вона написала оцю знамениту книжку, яка називається «Щасливі люди читають книжки і п'ють каву». Я пам'ятаю, що ми всі, коли ми робили якісь виставки, ми завжди ставили цю книжку на виставки, бо ж дуже все відверто і прямолінійно. Щасливі люди, що читають книжки? А це хто? Це ми? Ну, ми ще любимо пити каву. І є таке саме її, і було продовження цієї книжки. Ну, ви подивитесь, якщо там є, на яку є ці всі книжки її. Ця книжка мені надзвичайно сподобалась. І зараз виходить така сама серія ОВСЛ, я от набрала взимку цих книжок, коли ми їх отримали, але так вони поки що й лежать, тому що до них якось не можу ще дійти. То я можу читати щось зарубіжне, де мені дуже цікаво, то мене знову тягне на українське, як ніби мені здається, що зараз потрібно читати своє українське про нас. До речі, я сьогодні прочитала дуже красиву, начитаємо рецензію, а короткий їх коротку анотацію, короткий конспект. По-моєму, це була лекція Діани Клочко про місто Валеріана Підмогильного. І от воно в мене тут лежить на полиці, все хочу його прочитати, і, напевно, скоро це зроблю, оцю, як вони називають, урбаністична книжка, яка колись, ми б її прочитали в шкільній програмі, якби це розстріляне відродження туди війшло. А в нас вона виявилася така поза. А Євгенії я хотіла сказати, щоб вона наступного разу розповіла з присутнім їй, я навіть не знаю чим, про книжку «Ловець повітряних зміїв». І ми з Женєю відкрили для себе таку латиноамериканську письменницю Ізабель Альєнде. І про японського коханця, і, по-моєму, ти ще щось читала її. От там ще є дві книжки, які написані ніби трішки-трішки шаблонно, там, ну це потім виявляється вже, але в будь-якому разі там надзвичайно цікаві сюжети, надзвичайно цікаве пізнання Афганістана в одній книжці, ну в іншій там Америка і навіть наша Молдова пересікаються. Ну це дійсно, там такий мікс всього на світі, але книжки в будь-якому разі читати буде цікаво. Коли я в минулому році приїхала, свіжо прочитавши ці книжки, то кілька людей, які тут присутні, стали жертвами дали моїх розповідей про ці книжки, бо я ж не могла втриматись. І так що кілька людей вже про них добре знають, да, і читати їх вже не будуть, мабуть. Але так, ну, знов-таки, це були такі книжки, що відірвані від нашого життя, хоча коли ми прочитали про цих «Ловець повітряних зміїв», і там були задіяні таліби, і тут же почалась там оця талібська контрреволюція, то ми були, так сказати, в матеріалі. Взагалі, читайте художні книжки, завжди будете в матеріалі. Дякую. Дуже вам дякую, пані Ольга. Ось. І за рекомендації, і за завдання колегам. Будемо чекати від них теж цих рекомендацій. Я хочу сказати подяку Олі за рекомендацію, обов'язково візьму ці книжки. І якщо буде настрій почитати щось таке відірване від життя, то Олю, почитаю цю книжку, про яку розповідали, через 5 років. Вона зовсім свіженька, 22-го року.
Може, трошки наївне, але от саме про цих роботоголіків, трудоголіків, про те, що робота перш за все, а потім виявляється, що ні, життя так швидко минає, що є ще ці інші цінності. Ну, така книжка, яку не забудеш. Я теж дівчатам про неї розповідала, тому що, знаєте, оці емоції, коли переповнюють перед після звичайної, здавалось би, книжки, але щось вони чіпляють в душі таке, що хочеться людям розповісти. Так що Олю має на увазі цю книжечку. Я зараз напишу в чаті всі ці назви, щоб потім Мирослава нам їх надрукувала. Угу. Дякую, Олічка. Світлана Іванівна, ви так посміхаєте, що в мене такі відчуття, що ви хочете щось сказати. Ой, да, я посміхаюся, тому що я хочу за Женіну фразу вчепитися. Читайте книжки, ви будете в матеріалі. Зараз от до чого. Ну, я абсолютно, я вибачаюсь за голос, я на лікарняному, дівчата, не в голосі зовсім, але я дуже хотіла бути сьогодні і обіцяла і Мирославі. І я взагалі-то вхопилася за книжку, яка зовсім не з цієї тематики, яка перераховувалася, ну, сьогодні. І я дуже шкодую, що я не в тренді, бо я не орієнтувалась на цей вектор, щоб читати те, що відволікає від сьогоднішнього дня. Але до фрази «читайте книжки, будете в матеріалі» от що. У 17-му році, перепрошую, у 2017 році на Львівському книжковому форумі книжка, про яку я зараз скажу, виграла номінацію «Сучасна українська проза» «Книжка року». Я бігала за цією книжкою, була на презентації цього автора, і мені просто її не вистачило. Ну, якось так вийшло, що я тільки підходила, вона закінчувалась, був обмежений тираж. І я цю книжку не купила, хоча її було досить багато. Але потім думаю, ну, я потім куплю її, куплю в інтернеті. І якось воно не купилося. І на от два тижні назад приходить в бібліотеку вітати з днем народження Оксану Миколаївну, заходить Адаменко з радіотехнічного викладач, заступник декана з радіотехнічного факультету, і дарує стопку книжок. Оця акція «Книгу студенту», її треба буде обов'язково нам підтримати усім. У нас ще очікується велика акція до 1 вересня. Так от, він приносить стопку книжок, і я бачу ту книжку, яку я хотіла ще 17-го року почитати. І це книжка, ви, мабуть, здогадалися, якось її показати, бо в мене, ось, «Жадана, інтернат». І ви знаєте, яка, ну от хтось посміхається, вже читали цю книжку, вона просто не з тої опери, що треба відволіктись від сьогоднішнього дня. Вона якраз була написана в той час про війну, як саме те, що спостерігаємо зараз ми. Це про Іловайськ, ну, вона про пересічну людину, учителя, і все так туманно в житті, людина не може зорієнтуватись. Ну, людина молода, ну, середнього віку, 35 років, доросла, не може зорієнтуватись, з якого він боку. Він проживає цю історію триденну. Саме оцей важкий військовий період. Ну, період цього розуміння ситуації, людина, яка і всередині, і зовні бачила все по-іншому. Так от, я не буду розказувати все, що в цій, вона далеко не, сама книжка далеко не такого не розважного порядку, абсолютно не зовсім така релаксуюча. Але вона дуже важлива сьогодні. Я вважаю, що такі книжки треба читати українське. Ну, Жадан взагалі це сучасний класик, він і як поет, і як музикант, така людина неординарна, треба читати ці речі. Я оце схопилась за цю книгу, і я її ще не прочитала, але читаю не те, що з насолодою, але з розумінням. Бо, мабуть, якби я цю книгу прочитала в 17-му році, то я би, може, чогось і не зрозуміла б. Вона не філософська, там є сюжет, абсолютно така історія. Ну, зрозуміла, вже зараз мені досить добре зрозуміла.
Тому я рекомендую читати Жадана. Ця книга взяла 3 премії дуже серйозні за останні, в 22-му році її теж. Ну і Жадана висунули на Нобелівську премію Польська академія цього року. Ми побачимо, що з цього вийде, але вже приємно, що талант цієї людини, ну, такий незаперечний. Тому я всім рекомендую цю книжку. Далі обіцяю на наступну книжкову розкрутку, я почитаю щось таке дівчаче, обов'язково. І розкажу щось якусь, от так, як дівчата розказували, я просто в захваті. Те, що читаю, що ви читаєте, колеги, ви неймовірні. Як приємно, що я в вашій компанії. Так що я завжди з насолодою слухаю всі ваші рекомендації, а обіцяю наступну розкрутку щось легке почитати, розказати вже іншим голосом, бо я швидко-швидко стараюсь поправитись. Все, всіх обнімаю, люблю, дякую. І вам дякую, Світлана Іванівна. Я думаю, знаєте, в принципі, дійшла до того висновку, що ось якби психологія, війна, вона має свою теж психологію, вона має різні стадії, як розуміння, прийняття того, що відбувається навколо. І я думаю, просто, можливо, ви дійшли вже, і ми, можливо, ми всі разом вже дійшли до того етапу, коли ми вже готові навпаки не відходити, а навпаки занурюватись в це все. Тому що так, ми, мабуть, так, так. Нарешті готові сприймати це все на 100%. Мабуть, дуже вам дякую за рекомендацію, одужуйте і сподіваюся. Так, і я дякую. І, дівчата, ця книга ще немає ще в електронному каталозі. Я обіцяю її принести швиденько в понеділок і вже можна буде взяти. У нас є. Ну, а, є, чудово. Значить, це не єдиний екземпляр. Ага, прекрасно. Ну все, можна йти брати в бібліотеку. Так, дуже вам дякую. Хто хоче бути наступним, додати? Я хочу, я не буду так сильно розказувати багато про щось прочитати, а просто хочу нагадати. По-перше, Міра, я хочу подякувати за ту ініціативу, що до перечитання «Кандешової сім'ї» Нечуя Левицького, і нагадати ще про 2 твори з цієї серії. Це Старицького п'єса «За двома зайцями» і квітки Основ'яненка «Сватиняного Гончарівці». Я перечитала недавно, і чому це мені близько, я казала Женя, чому це мені близько, тому що я от зараз, знаходячись десь тут, знаходжусь десь 50 кілометрів від Семигор, там, де відбувалися події «Дешевої сім'ї». І я, як теж казала Женя, що коли моя бабуся, я згадую ті діалоги, ті вислови, які вона казала, і перечитуючи «Кайдашеву сім'ю», я, ну, переді мною стояла моя бабуся, яка казала, там, коли там білили хату, вона каже, що ти білиш, віхті знать, тобто видно оці полоси, будеш, як підеш до свекрухи, будеш білити, то буде тебе лаяти. І оце ця вся, ну, та атмосфера, та мова, гумор той іскрамьотний, да, це все мені близько, тому я буду точно підключатися до цього заходу. І ще раз нагадую про ці твори безсмертні, які можна перечитуватись і переглядати екранізацію в «Сватиняного Гончарівці». Ця фраза Стецька, що мені кажуть, що кажуть люди, що в мене не всі дома, та дарма, колись то посходяться. Я її обожнюю. Тому, дівчата, читаємо класику. Дуже вам дякую, пані Людмила. Взагалі, якщо чесно, ось що-що, а «Кайдашева сім'я», вона мене оточує. Спочатку почитали оригінал, потім почитала «Кайдашева сім'я» проти зони, потім подивилась серіал, потім почалась війна, почали по телевізору знову показувати серіал. Я думаю, ну тільки все затихло, тут хоп, дивлюся, всі мої улюблені ютубери почали на цей серіал робити огляд. Я це все подивилась. Думаю, скільки можна. Але насправді це такий один із тих творів, які можна розглядати з дуже багатьох кутів, знаходити весь час щось нове. І це насправді дуже класно, тому що це, по-перше, своєрідне, і воно вже сприймається зовсім по-іншому. І
чим більше в цю психологію поринаєш, дуже багато кожного разу знаходиш щось для себе. Тому теж дякую за рекомендації і теж наступного четверга будемо читати, чекати. Саша, ну що, розкажеш нам щось? Розкажу. Взагалі, сьогодні я хотіла розповісти про фентезі-книгу. Це фентезі-книга, і автор канадець Гай Гевріел Кей, і називається вона «Плавання до Сарантія». Взагалі, от цікаво з цим автором те, що він дуже любить таке псевдоісторичне фентезі. Тобто він бере якусь епоху тотожну нашій, ну, земній, да, епосі, і будує ось на основі цього якийсь свій сюжет. У нього є декілька таких всесвітів, ну, за великим рахунком, паралельних, мабуть, нашому. Можливо, ми як тіні якісь відлуння цього світу, ну, щось таке. І, ну, така особливість його творчості, те, що, ну, зазвичай у цих світах у нього є, ну, два місяці, да, наприклад. Тобто це вже якось незвично, і розумієш, що це не наша земля, а, ну, якесь інше місце. І, в принципі, ось «Плавання до Сарантію», вона, ця книга, співвідноситься із земним періодом, в принципі, Візантійська імперія. І це, насправді, ну, досить так цікаво, всі ці імператори, всі ці інтриги, все це знаходить відображення. Книга починається з державного перевороту, тобто одного імператора відсторонюють, з'являється інший, який, ну, власне, якби захоплює владу. Але насправді головний герой тут – це, ну, не художник, це майстер, який робить мозаїки. Ну, тобто, відомо, що візантійські мозаїки – це, ну, такий, якби, відомий тренд, да, і тому він робить ці мозаїки, його запрошують у столицю, і, власне, там дуже багато роздумів про те, як от люди мистецтва, які втілюють якісь от образи людей, да, образи володарів, що насправді, можливо, саме ці люди, які це роблять, ці митці, вони мають найбільшу силу. Тому що в історії, ну, запам'ятовуються найкраще ті образи, які вони створили. Тобто людина може бути 100 разів великою, але найкраще запам'ятає те, що, ну, за великим рахунком, да, побачить на картинці. І, ну, мені цікаві такі роздуми, але це не те, щоб там дуже багато якихось філософських роздумів, які відволікають від сюжету. Тут все дуже так добре збалансовано. І насправді дуже цікаво. Взагалі у цього автора є багато творів. Є твори, які відбуваються наче як, ну, на землі, і насправді вони, ну, мені вони не подобаються зовсім. А от ті от з інших всесвітів, у нього ще є роман, мені дуже сподобався, називається «Леве Аль-Рахсана». Це наче як про Іспанію і про реконкісту. Ось, ну, взагалі багато, я дуже радію з того, що в мене попереду ще є книжки його авторства, які я можу читати і, ну, можливо, і перечитувати. І, ну, якби, наче як смакувати їх, да? От, чудово знати, що попереду ще багато цікавого. А саме про цю книгу я вирішила розповісти. Я її читала декілька років тому, мені до цього її постійно рекомендували, і я все якось не могла дійти. А от взяла і просто, ну, дуже, як то кажуть, заліпательна. Да? Вона і буквально на одному диханні читається, хоча вона така досить за об'ємом немаленька. Зараз я її перечитую. Перечитую я її чому? Тому що вийшов український переклад. До цього автора не перекладали. І от зараз, 2022 рік, всі ми розуміємо, яка ситуація у нас. І
виходить ця книга. І от для мене це просто якийсь такий маленька перемога от в тому плані, що незважаючи ні на що, книжки продовжують видаватися. І ми їх купуємо. І все це ось, власне, це для мене, я кажу, це як перемога. І ось, я побачила вперше цей анонс взагалі у самого автора, на його сторінці, на Фейсбуці, я на нього підписана, і от він пише, я такий щасливий, я такий гордий, що от я інколи публікую про те, що мої книги видаються іншими мовами в інших країнах. Але от тут прям особливо, що от тут вторгнення, і вони от... І от я презентую вам обкладинку, я так просто, ну супер. І, ну, зрозуміло, що я не могла не придбати, тому що мені подобається ця книга, і тому що, ну, потрібно, якщо можеш, якось підтримувати зараз книговидання, хоча, ну, звичайно, ну, така не зовсім дешева книга, будемо відверті. Ось, і мені дуже сподобалося кольорове рішення навіть. Тобто вона така жовто-блакитна, і тут такі чудові візантійські ось такі замки, щось таке ось архітектурне. Ну, вона дуже красива, навіть сама собою. Ну, і, ну, я кажу, звичайно, те, що це таке жовто-блакитне, воно дуже, дуже приємне оку моєму. Ось, власне, так. Тому я зараз це перечитую інколи. Це, ну, цікаво порівнювати, тому що от, я, чесно кажучи, читаючи російською, у себе там можна у мене робити якісь закладки, якісь цитати, і, ну, деякі цитати я собі просто зберігала, тому що, ну, це цікаві думки і цікаво, як воно написано. І от зараз я просто іноді відкриваю там і відкриваю тут і порівнюю. Тобто це такий, ну, новий вимір, ну, задоволення і, ну, я навіть не знаю, зацікавлення, мабуть, так. Тому що от, порівнювати як, ну, я так гадаю, що потрібно буде колись це читати ще й англійською в оригіналі. Я поки що не можу ну, так, якось наважитись на це, але можливо дійсно, щоб от просто відчути все повною мірою. Так, Світлана Іванівна, будемо намагатися читати англійською. Саша, це дослідження, це вже дослідження лінгвістичне. Я тебе вітаю. Дякую. Ось, ну, власне, ось про цю книгу я хотіла розповісти. Дякую, Саша. Взагалі, я тебе та щиро вітаю з виходом твого улюбленого автора, можна так сказати, українського. Ну так, це один з моїх улюблених авторів, я б сказала, тому, ну, от прямо я чекала, і багато я знаю людей, декілька років тому були видавництва, які писали, а напишіть, яких авторів ви хочете, щоб ми видавали. І там, ну, і от я приходила в ті коментарі, зазвичай писала ім'я цього автора, і, ну, часто знаходився ще хтось, хто писав також. І, ну, тобто, запит суспільний, він був, і тому, ну, от чудово, що нарешті склалося з цим ось так от. Ну, я сподіваюся, що це буде тільки початок його серії українською мовою, і Володишся всіма його роботами нашої Солов'їни, так сказати. Ось. А в мене, до речі, є теж нова книжка похвастати. Це мені, правда, подарували, я не купила. Я заріклася, що я не буду купувати, а тут мені подарували. Мені подарували, можливо, ви знаєте, минулого року чи позаминулого The Village випустила книжку простими словами. Якраз це психологія. Я знаю, що наш директор, пані Оксана, якраз її прочитала. Ось, і тут вони ось вже під час війни анонсували, що виходить продовження цієї книжки, і мені її якраз подарували. Я хочу, мабуть, її почитати. Не знаю, прочитаю я першу, а потім піду далі і прочитаю цю, або спочатку цю, а потім десь буду шукати першу. Ну, подивимося, але, ну, теж це так. Ну, насправді дійсно чудово, що виходять книжки під час війни і непрості книжки, насправді, відомих
закордонних авторів, і це теж свого роду така велика підтримка України, тому що, як ми знаємо, що, що все тримається на такому великому киті під назвою культура, а культура без книг не може існувати. І якщо ми хочемо мати свою культуру, ми теж маємо підтримувати і якраз зарубіжну. Тому це чудово, і я вітаю ще раз тебе і всіх нас ще з одною класною книжкою, виданою українською мовою. Так, хто далі? Пані Ірина, може ви нам щось порекомендуєте? Так, добрий вечір. Я, можливо, так зараз випаду із загального строю, скажімо так, але на мене теж напала книжка. Ні, вона мене знайшла, скажімо так. Ви всі пам'ятаєте, що у нас відбувається засідання чайного клубу, і ми там останнього разу, мені здається, вели розмову про чай в художній літературі, і, мабуть, так було. І навіть в рекомендаціях була Олександра Орлова, чайна книжка «Історії про чай і не тільки». Ну, і хтось подарував нам бібліотеку таку книгу, і я її побачила, скажімо так. Я її рекомендую. Це історії до чаю, історії в компанії, історії тим, хто хоче трошечки розслабитися, почитати історії, життєві історії інших людей за чашкою чаю. А починається ця книга дуже цікава з історії самого чаю. Як в антикварній крамниці, як оживають предмети. Чайник, заварник, ангелочки, балерина, люлька і, звичайно, така коробочка з чаєм. І вони ведуть бесіду, поки хазяйка, дівчинка крамниці раптом заснула. Вона стомилася, вона переписувала всі ці речі в крамниці і заснула. Коли вона прокинулася, вона так, наче, сказала: «Ой, щось мені таке наснилося дивовижне». А там якраз розмова йшла про чай, який був там далеко в куточку, в цій скриньці. Скриньку описують, яка вона гарна, з таким інкрустацією. А що там таке? А там чай. І цей чай, він розказує про себе. Це той байховий чай, який має 5 кольорів, який має 4 чи 5 назви. Ну, ми знаємо його як східна красуня або як чай байховий. Це одна із історій. Є історії, коли в кав'ярню зайшли дві дівчинки, дві подружки, і вони захотіли чогось нового, і їм порекомендували новий чай, який ось-ось тільки дійшов до цієї кав'ярні, хоча, звичайно, да, кав'ярня і чай, але таке ж відбувається. Ось, і їм запропонували анчан. Оцей синій чай, який пахне, ми його з вами пили і відчували на смак, на запах, що він пахне грибами, сушеними такими грибами. Так, і це згадується в цій книжці, в цій історії, що він такого синього кольору, що він має такий запах, і до цих дівчат приєднуються два брати, які знайомляться, а, звичайно, першою фразою були: «О, а що це у вас таке в склянці? Таке синє, як антифріз якийсь там». Але потім ви розумієте, що вони, їх знайомство відбулося надалі дуже гарно, дівчата вийшли замуж за хлопця. Ну, це так, одна із історій. А ще історія, знов-таки, стосується вона чаю, і ви, можливо, пам'ятаєте, що Том Саліван, який розповсюджував, він чайної фірми керував, розповсюджував свій чай, і щоб людям давати куштувати цей чайок, він їх буквально жменько він засипав такі торбинки шовкові. І тут якраз ця історія, коли відкрився новий готель, і в зимову пору перший постоялець, коли ще готель на завтра повинен був відкритися перед Різдвом, переїздить чоловік на коні, а це виявився Саліван, який пропонує, не щоб йому заварили цей чай, який в готелі, а свій пропонує. І тут знов-таки історія, тому що Саліван колись
врятував дівчину, яка відкрила цей готель, і ще одного знайомого, який теж потім побралися. Тобто такі життєві історії, наче і історичні, і за чай, звичайно, і тут же згадується і поер, і інші чаї, і історії. Так що, якщо хочете розслабитися, то можна прочитати такі різні історії. До речі, ця книга може претендувати на книги, які є в нашій бібліотеці, такі як «Теплі історії з кавою», «Теплі історії з корицею», «З шоколадом» і інше. І у дівчат є підбірка в нашій бібліотеці. Так, читайте, смакуйте чаєм. Дуже вам дякую, пані Ірина. А що ви будете читати далі по своїй книжці? Мабуть, почекаю, може ще щось до мене прийде. Я, звісно, щось так думаю, хочу, побачимо, як воно вийде. Але ось згадували Хмілєвську, яку я дивилася і фільми читала, то, можливо, так для того, щоб трошечки відволіктися від сучасності, можна почитати. А так, я на випадок. Все ж таки сподіваюся, що він принесе мені щось цікаве і, ну, цікаве і інформативне, скажімо так. Мені здається, це от якраз теж дуже хороша стратегія, тому що ніколи не знаєш, що може сподобатись, тому що дуже часто буває, ну, як от кажуть, є ж відоме прислів'я, не судіть книжку за її обкладинкою, і воно дуже вірне, тому що ніколи не знаєш, що який зміст в цій книжці, і чи зможе він тобі сподобатись, чи ні. Вже не раз теж бувало, що починаєш читати, і ніби і анотація класна, і обкладинка, і ніби герої, а от воно не те, не йде тобі, і все. А от буває, да, що відкриваєш, і ніби все не так, і все не то, але от воно, тобі треба її прочитати тут і зараз, і це стане найулюбленішою книгою. Так. Ні, ну у мене лежить ще книжка, яку я маю прочитати, я б дуже хотіла її, я її взяла, це «Хрещений батько», але поки вона лежить, поки вона чекає, тим більше, що я її вже читала, це просто на перечіпку. От, так що побачимо. От і рекомендації є, вже у мене є там план, в принципі є, але буду із цього списку вибирати. Добре, дуже вам дякую. Добре. Якщо я перепрошую, я б хотіла додати. Я згадала про те, що Іра минулого разу розповідала про книги Ірини Потаніної. Так. А я та тут на просторах інтернету, Фейсбуку, у одної колеги на сторінці побачила публікацію про те, що зараз Ірина Потаніна живе в Великій Британії. Вона працює офіціанткою, у неї двоє синів, вона там десь в маленькому містечку підробляє і розповідає про своє життя в цій так званій. Я б не сказала, ну це не еміграція, це евакуація, звичайно. Дуже, дуже цікаво. Вона публікується в журналі «Зима-магазин», якось так він називається, російськомовний цей журнал, російськомовний. І в неї там вже 5 таких замальовок, нарисів про те, як вони приїхали, як вони виїжджали, як вони дісталися, як вони там живуть. Дуже цікаві, гарні, талановиті замальовки. Тому рекомендую, якщо буде така можливість, почитайте теж. Ну, вона дуже цікаво пише, ця Ірина Потаніна, вона дуже такий гарний слог, скажімо. Так, так. І оце я згадала про те, що ви про неї розповідали, і хотіла нагадати, що є таке. Мені здається, Оріна Карнаух на сторінці, це теж колега наша з Харкова, вона дала посилання на ці замальовки. Дуже вам дякую. Ви бачите, як класно. Це щось новеньке. А якщо ви не проти, то розповім я. Чи, можливо, хтось хоче щось ще додати? Будь ласка, не соромтесь. Тиша. Ну, добре. Слава, можна я додам? Я не встигла за Іриною Філоненко сказати, а вона казала про марсіанина. От якраз коли почався карантин у 20-му році, то марсіанин, чесно кажучи, мені дуже допоміг якраз дивитися, коли ми всі залишилися вдома і не мали змогу навіть вийти. Тобто марсіанин, він дійсно, він такий надихає на те, щоб діяти, щоб не опускати руки і себе, як то кажуть, тримати на плаву. Щоб вижити навіть на Марсі, а не тільки під час карантину.
Ні, ну на Марсі так, звичайно. Можливо, там ще є, можна посперечатися, що щось таке було неправдоподібне, але ж все рівно, якщо відкинути те, що там написано, що можливо бути, а можливо не могло бути на Марсі такого, скажімо так. Ну, ми там не були, ми не знаємо. Але ж деякі речі, то критики завжди знаходяться, і вони пишуть, що такого не може бути в таких умовах. Гуманітарії. Вони самі роблять. От, але сама суть, от ця, як любов до життя, так? Я кажу, нам, гуманітаріям, яка різниця, що там може бути, що не може бути. Всі головна ціль. Можна просто пропускати, так. Я ж кажу, взяли мене за душу саме те, що от він вижив сам один на Марсі, без їжі, без води, все собі добув, все собі зробив. Той же Робінзон, але в 20 якомусь там сторіччі і на Марсі. А підтримуючи твої слова, я хочу сказати, що так, книжка не буває випадкова, тому що ці книжки, які нам випадають, зовсім, здавалось би, випадково, вони будуть нам зараз і потрібні, саме в цей час. Тому що, правильно, Мирослава, ти кажеш, є книжки, які лежать, і ніяк до них не дійдуть руки. А є книжки, які читаєш і розумієш, от мені вона була зараз дуже-дуже потрібна. Тому велике тобі подяка за те, що ми організувалися от в такий клуб, що ми одна одній щось рекомендуємо, і я обов'язково прочитаю те, що мені Оля порекомендувала. Може, хтось прочитає інші які книжки, кому що порекомендував. Ну, це дуже гарна ідея. Дякую тобі, Мирославо. Дуже гарно. Дякую всім нашим, да, колежанкам. Дякую. Тоді, ладно, я почну свої рекомендації. У мене буде, ну, скажімо, три сьогодні книжки. Першу книжку, ну, пані Ірина знає, я брала, коли вона була. Це «Сам в океані», яку написав Слава Курило. Слава Курило – це був радянський океанограф. Ви, мабуть, чули, це була та людина, яка втекла з Радянського Союзу. Він, справа в тому, що, ну, я не знаю, пан Святослав, Слава, пан Курилов. Він насправді довго готувався до цього, не стільки фізично, хоча це теж було, можна сказати, прямо з самого початку, але і морально. Він ще з дитинства мріяв про подорожі, мріяв про те, щоб десь побувати на островах, досліджувати. Він навіть якось на спір ще дитиною переплив річку. І це насправді йому показало, що він може вірити в себе, довіряти собі, і при потрібній підготовці він спроможний, можна так сказати, на чудеса. І по тому, як він ріс, він спочатку дуже хотів плавати, він вступив в спеціальний заклад, дуже хотів стати моряком, але його не взяли через короткозорість. І тоді він вступив в інший університет, і там була, ну скажімо, як теж такий клуб по дайвінгу, де він навчився, як потрібно правильно ниряти на дуже глибоку відстань на дні. Також він по сам видаву вчився йозі, вчився тому, як правильно голодувати, щоб можна було вижити в певних екстрених ситуаціях. І ось він один раз подавався на всякі подорожі за кордон, бо дуже хотів це побачити. Але радянська влада йому відмовляла, так як він неблагонадіжний. Він навіть, вони там з друзями проводили в цьому гуртку певні океанографічні дослідження, якими зацікавився Жан-Жак Руссо. І вони навіть готували 2 роки експедицію разом з ним. Але в останній момент, власне, теж радянська влада йому не дозволила приймати участь в цій експедиції, направили інших людей, які вже були не готові до цього, і в результаті ніхто з ним не поїхав. І ось він потрапив на цей корабель, який подорожував якраз цей круїз, називався «Зими в літо». Вони не заїжджали в жоден, скажімо, в жодне місто, тому віза туди не потрібна була. І в якийсь момент
Він туди їхав, він не сказав жодній людині, ні родині, ні друзям про те, що він буде тікати, але він розумів, що він так жити більше не може. І дуже цікаво було, як саме готувався цей процес того, як він стрибне. Він дуже унікальна людина в плані, він один раз, всього один єдиний раз побачив карту, схему, за якою вони пливли, і цього йому вистачило, щоб плюс-мінус зорієнтуватися, де він знаходиться і де йому потрібно вистрибнути. Він трошечки помилився в своїх розрахунках, але це нічого страшного, все одно він потрапив на той острів, куди він хотів, і йому вдалося втекти. Ця справа про те, як він втік, набула неабиякого резонансу, але можна сказати, далі пан Курилов не пошкодував жодного разу про те, що він зробив, тому що далі його чекало непросте, але цікаве життя, і він якраз побував саме в тих місцях, про які він мріяв самого свого дитинства. Книжка читається дуже легко. Скажу ще маленьку предісторію про те, як я на неї потрапила, чому вона мене зацікавила. Якось я подорожувала і була в Івано-Франківську. Там ми натрапили на книжкову ярмарку. І де була ця книжка? На той момент вона тільки вийшла. І, ну, оскільки я була в подорожі, вона така трошки важкувата, і ще особливо лишніх грошей не було, я не змогла її купити. А потім якось так я забула взагалі, як вона називається, і не було якось мотивації її шукати. Я подумала, якщо мені потрібно прочитати, життя не ще зведе. І ось воно звело нас цього літа, коли я піднялася в нашу прекрасну залу 6-2 і побачила, що вона якраз лежить у нас на виставці книжковій. Книжка насправді дуже красива, в ній багато ілюстрацій, багато дуже цікавих історій. Ось особливо там є навіть одна така історія про те, як в них там на цьому кораблі під час плавання вирішили влаштувати, ну скажімо, репетицію тривоги, і що з цього вийшло. І я її дійсно рекомендую, тому що вона наштовхує на певні роздуми, але при цьому це все проходить дуже легко, дуже так якось. От знаєте, це саме та книжка, яку треба прочитати літом, тому що тут дуже багато описів якраз моря, дерев, фауни, всяких екзотичних країн. Тому я дуже її раджу. Наступна книжка, яку я, скажімо, теж, яка сама на мене натрапила, це «Солодка Даруся» Марії Матіос. Мабуть, багато хто з вас її вже читав, я не читала її до цього, з мого сорому, тому що це дійсно така вже теж сучасна українська класика, можна сказати. І книжка здобула теж не одну нагороду і входить в шорт-ліст найкращих 30 книг Незалежності України, але якось не доходили руки її прочитати. І ось буквально там десь тижні-два назад ми з друзями розмовляли, що от було би класно її прочитати. І тут я приходжу, і вона в нас є на Буккросінгу. У мене не було вибору, довелося взяти її прочитати. Чесно кажучи, я якось трошки не очікувала, що вона мені сподобається. Тут написала сама авторка, драма на три життя, розповідається в книзі, скажімо, про три долі, про солодку Дарусю, головну героїню, також про ще одного героя Івана і про батьків цієї солодкої Дарусі. Солодка Даруся, ну, так її в народі називають, можна сказати, замість слова дурна або несповна розуму, хоча насправді це не так. І починаючи читати цю книжку, вона подається так, ну, знаєте, теж ніби як в стилі трошки, як не чує Левицького, така українська драма про село. Також тут, можна сказати, ще оця вся ця історія подається з двох сторін. Опис авторки про те, як ця вся ситуація відбувається. І як ще окремий такий, можна сказати, вимір, це «А що говорять люди?». Воно навіть в тексті виділено курсивом. І якби
вся ця всі ці ситуації, які відбуваються в книзі, ніби через спотворений погляд місцевих жителів в селі. А як то кажуть, знаєте, в селі завжди оці всі плітки, вони якісь, ну, прямо просто щось абсолютно протилежне до того, що насправді відбувається. Але, незважаючи на те, що це все подано, це все історія розповідається в двох часових, ну, скажімо, в двох часах. Це 1970-ті роки, скоріш за все, і 1930-40-ті, ну, там, до Другої світової і під час, трошечки після. Ну, це, власне, вже той таймлайн про батьків Дарусі. І вона також подана в зворотній хронології. Спочатку нам розповідають про те, як те, що відбувається ніби як зараз в житті Дарусі, потім те, що було трошки до цього, а потім взагалі це вся предісторія з її батьками. Але автор нам весь час натякає, що читайте, розглядайте цю історію з точки зору такої психології, тому що вона це все не так просто. І коли я її дочитала, я справді, знаєте, ось як буває, там прочитав і такий вау, мені сподобалось. І те ж саме було з цією книжкою. Історія насправді розповідає, що ця солодка Даруся, вона ніби не сповна розуму, ні з ким не розмовляє, всі думають, що вона німа, слаба на голову, тому що в неї трапляються дуже тяжкі головні болі, які можуть тривати по декілька діб, і заспокоїти їх може тільки холодна вода. Але що насправді там відбувається і чому Даруся така, ви дізнаєтесь лише наприкінці книжки, можна реально сказати, там останні 2-3 сторінки розкриється правда, чому все так відбувається. Це така, знаєте, така трошки повсякденність, але така приємна повсякденність, про те, що, власне, про що ця книжка, якщо двома словами, про те, що не треба слухати злих людей, треба жити для себе, насолоджуватися своїм життям і брати від нього все. І я б хотіла вам прочитати один малесенький декілька речень, які мені сподобались, тому що я вважаю, це мають почути всі. Хто зна, може саме так вибрані природою чи Богом люди стають психотерапевтами, ворожбитами, провидцями, священниками, блаженними, богомазами. Саме в такі хвилини, коли щиро бажають людині добра і допомагають, самі вірять у них і таки дають зцілення. Тому, якщо ви почуваєтесь якось погано вам на душі, будь ласка, розмовляйте про це зі своїми близькими, тому що добре слово, воно дійсно може зцілити. І третя книжка, я її рекомендую, я вже дуже давно не дивлюся, я її, скажімо, по діагоналі по пару речень читала то тоді, то тоді, але отак от серйозно почала її читати сьогодні зранку. Це книжка Уляни Скицької «Наші на карті світу. Історії людей, якими захоплюється весь світ». Можливо, ви чули про неї, можливо, ні. Уляна Скицька – це наша українська журналістка, вона... Так трапилося, що вона готувала нову передачу для телеканалу, яка називалась «Наші». До неї підійшов режисер і сказав, підготуй там декілька історій про видатних українців, про яких ще ніхто нічого не знає. І там буквально там, на 2 місяці передачу. І вона пішла, і вона знайшла дуже, дуже багато цікавих історій про видатних українців і людей родом з України видатних. І ці 2 місяці передачі перетворились 4 роки. І видано книжку, 250 історій. І мені дуже сподобалось, як пані Ульяна розповідала, що в якийсь момент, коли пройшло 2 роки передачі, в якийсь момент вона думає, що вже все, не буде історій, не буде нічого цікавого, але гоп, і вона знайшла ще на 2 роки. І от так вона в цій гонці весь час знаходила якісь нові цікаві історії, нових якихось цікавих людей. Ця книжка, в принципі, цінна ще тим, що
пані Уляна, вона, безумовно, ходила в архіви, щоб знайти ці історії, а ще вона писала родичам. Родичам цих людей, про яких вона пише, компаніям, в яких вони працювали. І це все дуже коротко, зжато, але неймовірно цікаво подано там на кожну персоналію, там буквально 2-3 сторінки. Тобто кожного дня можна щось скоро трошки прочитати і дізнатися набагато чогось корисного і теж цікавого про навіть нашу з вами історію. І вона ще сказала таку хорошу фразу, що ось під час спілкування з іноземцями їй весь час задавали питання, хто відомий з українців, кого ви відомого можете назвати. Вона каже, ну що, Шевченко, Кличко, Леся Українка, Франко, все, хіба що всі відомі українці закінчилися. Але ті історії, які вона знайшла і які відображують всі книзі, вони просто вражають. Ось, наприклад, я про себе дізналась, я навіть прізвища такого не чула, Афанасій Сердин Цабаті. Це був архітектор-самоучка з України, який на початку ХХ століття, виявляється, був улюбленим архітектором у корейського імператора чи короля. Ну, ви зрозуміли. І він насправді будував неймовірної краси будівлі. Він якраз от в Корею вніс поєднання східної і західної архітектури і будував просто неймовірно красиві палаци. Також ще ось, наприклад, Антон Омельченко, він був учасником другої у світі експедиції на Антарктиду. Щоб ви розуміли, він десь поблизу Антарктиди гопака танцював. Ще ось мене дуже здивував Сідней Реллі, який був насправді прототипом Джеймса Бонда. Це вихідець з України, який якимось чином якось так трапилося, що став англійським шпигуном. В нього був навіть замах на Леніна, що мене теж здивувало. Також в нього були просто неймовірні любовні якісь... любовні похождення, вибачте, російською скажу, якісь фінансові оборудки, і просто це дійсно от саме та модель поведінки, яка, в принципі, нам показана в фільмах про Джеймса Бонда. І я вважаю, що нам всім потрібно прочитати цю книгу, прочитати ці всі історії, тому що зараз, як ніколи, це актуально, тому що ми всі дуже багато спілкуємося з іноземцями, ми маємо... скажімо, за потребою от показати, наскільки у нас багата історія, наскільки багато ми, українці, зокрема, зробили для світу і прославляти, скажімо, наших співвітчизників. От такі в мене рекомендації. А на майбутнє я буду читати якраз ще одну книжку, яку я взяла в нас в бібліотеці, це Гарсія Маркеса «Кохання під час холери». Дуже давно теж її хочу почитати. Подивимося, подобається вона мені чи ні. Взагалі дуже люблю Маркеса, але саме цю книжку ні. А ще в мене є декілька книг. Я хочу вам таке запропонувати. Я хочу їх прочитати всі, але, можливо, якась із них сподобається вам, і ви б хотіли, щоб на наступну книжкову розкрутку я дала свій коментар стосовно цієї книжки. Значить, перше, це книжка Дмитра Гойченка «Красне апокаліпсис. Ось розкулачування і Голодомор». Це так, це нелегка книжка, дуже тяжка. Вона видана видавництва Абаба Галамага, єдина книжка російською мовою, яку вони видали. І вони зробили це свідомо. Тут якраз зібрані теж унікальні свідчення якраз от тих подій 32-33 рік. Буде нелегко, але мені здається, теж та з книжок, яку потрібно нам прочитати. Ще в мене є книжка одного чеського письменника Богоміла Грубала «Занадто гучна самотність». Тут якраз головний герой, він працює на пункті прийому макулатури. І, як я розумію, тут будуть якісь цікаві історії про книги, які він там знаходить. Ще в мене є книжка українського вже письменника Василя Тибеля «Бурштин». Ну, я думаю, з назви зрозуміло, про який регіон України тут буде йти мова. Взагалі теж цей роман здобув коронацію слова.
їй має бути щось дуже цікаве. І в мене ще є теж українською письменницею, ну це вже, мабуть, наукопопулярна книжка Юлія Смаль «Як я була ботом». Ось, теж про те, як працює, ну це вже до теми інформаційної грамотності. Ось такі в мене плани, тому скажіть, будь ласка, яку б ви хотіли, щоб я прочитала і, можливо, порекомендувала або дала якийсь коментар. Та, можете казати. Ти що захочеш? Я хотіла спитати. Да. Я хотіла спитати, у нас є ця книжка, Женя, не пам'ятаєш з Китькою? Ні, я не знаходила в каталозі. Ага, ну тоді я знаю, що я подарую. Я купила теж цю книжку чудово. Я хотіла тебе спитати, ти сьогодні її тільки почала читати, але ти вже стільки про неї розказала, ти багато вже нагортала. Да, там. Ви розумієте, як я сказала, я на неї кинула оком, я її купила в електронці, вона в мене є. Ага, ага. Я взагалі дуже люблю, можливо, ви знаєте, такі журнали, мені теж в електронці, «Локальна історія». Вони там знаходять... Я реально раджу всім, хто любить історію або хоче дізнатися, що ще цікаво про Україну. От, будь ласка, йдіть читайте цей журнал. В них багато дуже всяких подкастів, підбірок фотографій. Ну, це просто неймовірна робота, яку вони роблять. І якось деякі з тих історій, які я там озвучила, може не озвучила, якраз є якраз стаття в цьому журналі про цих персоналів. І я просто проглядаю, бачу, ага, там про нього є, і це дуже класно. І я просто весь час її проглядала, і я готувала, я як про цю пані Уляну шукала інформацію, вона мені, ну, мені просто дуже сподобався цей формат, тому що там дійсно коротко, і вона підходить всім, її можуть читати діти, можуть читати дорослі, її можна читати в дорозі, можна вдома перед сном, от у тих, у кого є проблема, там не можуть читати, можна якраз відкрити, там 2-3 сторінки прочитав, дуже класно, мені вона подобається. Тому, да, я її отак от трошки полистала, подивилася. Про Софію Яблонську тут, до речі, є. Ну, це там багато, там і Лефар, і Терещенки, і відомі люди, і невідомі, тут завгодно, да. Ну, цікава, правда, книжка дуже. Ну, хтось хоче, я можу надіслати, на мене є в електронці. Хто хоче в електронці, тому що, ну, вона мені дуже сподобалася. Хоча я ж кажу, її тільки-тільки почала. Дякую, що ти відповіла. Та вам дякую, що зацікавилась. Ну, ось така у нас була книжкова розкрутка. Дуже всім дякую, хто сьогодні прийшов, хто буде дивитись нас. Мирослава, а Таня, Таня Татарінова, можливо, щось хоче сказати теж? Так, будь ласка, якщо бажаєте, можна ще... Я нічого давно вже не читала, особливо як війна почалась, не можу нічого читати, нічого не скажу. Ну, цікаво було вас слухати всіх. Дякую, що приєднались, можливо, якось ми вас надихнемо на те, щоб прочитати щось. Так. Ну, що ж, тоді будемо прощатись. Я сподіваюся, і побачимось через місяць. Вже у вересні. Буду з нетерпінням чекати, які книги порадити в далі. І що з цього? Так, бачу коментар про електронку, всім надійшли. Всім тоді, всім гарного вечора. Дякую. Дякую всім. Дякуємо. У мене прохання, зараз я вимкну запис, не тікай.